Уряд в понеділок прийме рішення щодо затвердження нового статуту Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Ми опрацювали реформу разом з нашими партнерами з Європейського банку розвитку і реконструкції. І це буде взірцевим прикладом управління державними компаніями. Мета реформи НАК «Нафтогаз України» – це усунення будь-яких політичних впливів на діяльність компанії. Мета цієї реформи – це виключно професійний, політично незаангажований і незалежний менеджмент компанії за участю наших міжнародних партнерів. І мета цього – це сформувати дійсно прибуткову, прозору українську державну енергетичну компанію. Ми позбулись вже зараз низки різного роду газових олігархів, і протягом 2 років їх немає на газовому ринку України як посередники між НАК «Нафтогазом» і російським «Газпромом». І зараз ми за рахунок реформи НАК «Нафтогаз України» позбудемося будь-яких політичних впливів. В тому числі, я вважаю, що уряд України не повинен мати безпосередній вплив на діяльність компанії. І не тільки НАК «Нафтогаз України», а всіх державних компаній. На діяльність компанії повинні мати безпосередній вплив незалежні керівники, які несуть відповідальність перед державою за те, як вони управляють компанією. Тому в процесі реформування і уряду України в цілому єдине правильне рішення – це виведення всіх державних компаній з-під міністерств. Підкреслюю, всіх. Міністри повинні займатися виключно політикою, а не управлінням власністю. І це є одна з ключових реформ, яку я буду пропонувати українському парламенту.